У Чернігові готуються до можливої весняної повені. Нині треба виконати дії, які допоможуть уникнути значних наслідків, підготувати ставки, дамби і налагодити комунікацію, співпраці між всіма службами, перш за все фахівцями з водних ресурсів і комунальниками, які відповідають в тому числі за дамби на Стрижні. Про це йшлося на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій 24 лютого. Ви фахівці, ви маєте сказати, коли відкрити. І ви маєте сказати, що зараз відкрити, через тиждень закрити, чи через годину закрити. Тому що є відповідні служби, є відповідні фахівці, які розуміють, що таке вода. Тобто побудувати гідрозборудну, побудували, обслужити, там, прибрати, почистити, щоб вона працювала. Це ми зробимо. Ми виконавчий орган. Але фахівці, які на цьому всій справі розбираються, вони у вас. Тому що там є люди, які вміють чисто працювати механічно. Їм треба дати вказівку, на яку величину потрібно відкрутити той чи інший кран или ту же самую заставу, чтобы вода была сброшена. Если эти люди, которые работают КТП-25-28, это чисто механики, они могут подойти и сбросить до той степени, как и мэр сказал, как и я говорю, что потом мы можем не набрать это количество воды, и будет там, будем говорить, не речка, а будет там болото. Представник і представниця Деснянського басейнового управління водних ресурсів доповіли про ситуацію і які з наукової точки зору дії треба виконати, оскільки є шанс підтоплення річки Стрижень. Основною причиною підтоплення, в основному ми бачимо, це антропогенний вплив. В основному це забудова, яка відбулася в заплаві річки Стрижень нас на сьогоднішній день, також за регулювання, за захаращення, замулення водотоку. З метою недопущення виникнення надзвичайної ситуації на водному об'єкті необхідно завчасно вжити заходів для підготовки їх до льодоходу та повені. Нині три ставки на Стрижні заповнені на 100%. Велика кількість води сюди приходить з лісів. Якщо температура різко підніметься, ситуація може бути схожою на 2018-й, коли протягом доби великі об'єми талих вод прийшли в район Чернігова. І аби запобігти наслідкам, Стрижень треба підготувати, спустивши воду, каже спеціалістка. Для ставків на річки Стрижень. Це стосується десь рекомендовано 0,8 до 1 метра пониження рівня води. В разі такого сильного потепління це можна скинути воду, рівень води на 1,5 метра. Це технічно можуть наші споруди, оці плоскі затвори, піднятися і скидатися. Як і скільки води спускати, протягом якого періоду, ці показники мають контролюватися фахівцями, йшлося під час засідання. А тому за домовленістю всі дії координуватимуться з Деснянським басейновим управлінням. Комісія збиратиметься частіше, там прийматимуть оперативні рішення в залежності від ситуації. Наступне засідання планують на початок березня.